Сьогодні ми поговоримо про перетин кордону дітьми в умовах воєнного стану і про виїзд дітей за кордон у супроводі батьків чи інших осіб. Від початку військового введення військового стану Кабінет міністрів значно спростив умови перетину кордону дітьми. Це стосується, перш за все, нотаріальної згоди батьків на виїзд дитини за кордон. В сучасних умовах не потрібна згода іншого з батьків на перетин дитиною державного кордону України. Достатньо комусь із батьків поїхати з дитиною і всі питання будуть вирішені. Тобто перешкод для виїзду за межі України не буде. Також можуть виїхати за межі України з дітьми дід, баба, мачуха, відчим, повнолітній брат або сестра за умови надання і пред'явлення на кордоні підтверджуючих документів про те, що вони є так саме такими родичами. Наприклад, якщо їде бабуся, то вона пред'являє свідоцтво про народження матері дитини, своєї доньки, і відповідно, якщо ця донька змінювала прізвище, то свідоцтво про укладення шлюбу або якийсь інший документ про зміну прізвища. Можуть поїхати за кордон опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за умови повідомлення про це служби у справах дітей, оскільки ми ведемо облік таких дітей. Батьки можуть уповноважити іншу особу на перетин кордону дітьми. І в цьому випадку необхідно звернутися до служби у справах дітей одному з батьків та супроводжуючій особі, маючи при собі документи, що посвідчують особу, і маючи на руках свідоцтво про народження дитини. Служба у справах дітей невідкладно готує відповідні документи і завіряє згоду батька на уповноваження ним прав представництва інтересів дитини за кордоном іншій особі і видає відповідні документи протягом доби для того, щоб максимально пришвидшити вирішення даного питання. При виїзді дитини за кордон бажано поставити дитину на консульський облік. Для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, це обов'язково. Це убезпечить і захистить права дитини під час її перебування за кордоном. Тому що вже ми бачимо і спостерігаємо повідомлення в соцмережах, де втрачаються діти, де втрачаються якісь родинні зв'язки. І тому дуже уважно треба вибирати і уповноважену особу, яка буде їхати з вашими дітьми за межі України, і підтримувати постійний контакт з дитиною, тим більше, що і телефонні переговори спрощені з країнами Європи, і завжди можна знайти засіб комунікації, щоб завжди знати, де ваша дитина перебуває, як вона, в яких умовах, і підтримувати зв'язок з нею. З усіх таких конкретних питань щодо виїзду дитини за кордон, ви завжди можете отримати консультацію в службі у справах дітей. Ви знаєте, що вхід до будівлі будинку РАД обмежений, але ви можете підійти, попросити, щоб працівники служби у справах дітей прийняли вас, і ці питання всі конкретні вже будуть розглянуті невідкладно.